Телеканал КРТ представляє. Отже, сотні тисяч дітей в Україні сьогодні позбавлені того самого фундаментального права на щасливе дитинство, про яке сьогодні написав президент Володимир Зеленський. Сьогодні, у День захисту дітей, хочу розповісти історію 16-річного Миколки Нижниковського. Влітку 14-го року в селі Володарське, що під Маріуполем, четверо дітей підірвалися на снаряді РПГ. Наймолодший, 4-річний Данил Нижниковський, помер одразу. Решту отримали важкі осколки поранення. Миколі довелося ампутувати праве передпліччя і обидві ноги. Хлопчик пройшов курс реабілітації у Канаді. Після повернення почав займатися плаванням. Спочатку для нього це було практично нереально. Боліли м'язи. Вдома Микола щоденно тренується та робить зарядку. У хлопчика вже є перемога у змаганнях серед дітей з обмеженими можливостями. Окрім нових здобутків у плаванні, Миколка мріє бути схожим на американця Ніка Вуйчича. І до нас в студії завітав сам Микола Нижниковський. Микола, ти готовий пробачити політикам війну? Ні. Що потрібно, щоб ти пробачив? Нічого. Ну, Микола, що таке для тебе війна? Для тебе, для твоїх ровесників? Ні, давайте спочатку особисто для тебе. Ну, это ужасное время, когда боишься всего абсолютно. Коли от найгарячіша фаза, 2014 рік, розкажи свої спогади, ну, найбільш вражаючі для тебе в той час, коли ти там жив в зоні бойових дій. Ну, сперва їздили много очень бойової техніки, при кожному взриві ми боялися, забігали в підвал. Затем привыкли, просто не обращали на это внимания. Кто из друзей твоих там зараз залишився? Что они говорят? Яка там зараз ситуация? Далі стрелять? Они весь полигон переехал подальше, но также стреляют, также страшно. Скажи, будь ласка, от ви часто бавилися на тому полігоні? Чи багато там валялось тих РПГ, тих нерозірваних снарядів? Два дня. Вот первый день мы игрались, мы нашли снаряд в воде. Как потом оказались, как рассказывали, их туда закапывали. И на следующий день мы пошли на полигон. Тобто полигон не загороджений абсолютно, навіть дротом? Там нет ничего. Нет никакого ни забора, никто не стоит, не охраняет. Просто поставили и уехали.